Пойдем туда, обходим, попробуем на магазин, чи что? Як нас? Давай. Якщо йдем, то йдем, а не так от лише скусь б'ють там, а я через півкварти буду бігти до вас. Ми, блядь, кудись йшли? Що ти кажеш, що йшли? На кар'єрі щось йшли. Бігти і походу там, блядь, забігати щось брати. Я знаю, тобіть нічого. А там воно бігає, там коло магазина хтось бігав. І там воно. На горі? Ну, на горі. Ні, там далі, далі за кораблем. Ти за магазин побіг, не знаю, чи людина, чи був. Ну щось там, блядь, мелькнуло, швидко. Це та де? Боти біжуть до магазину, значить там людина. Я ж думаю, вони своїх же бити не будуть. Оце та де, як ти збігав. На лодку носив, на лодку. Положив. Ще раз йому треба. Так, це один, а де ще? Є хтось там? А що це за блядь? За це дрислям кажуть, це ти не можеш. А де тут людина була? Пропала? Чи що? На вулиці. Опа, воно. Де? Працює, що відміти. Бля, я до лодки. Бля, ти по мені хтось стріляє. Хтось наче ззаді є, бля. Блять, снайпер десь є. Десь снайпер є, мене пиздану. Ото. Десь з вашої сторони, наче, блять. Цитаделі. Цитаделі, блять? Треба вертатися назад, поплив, блять. Сука, вдій, це називається. Звалив по воді. Знайшли його, бляді? Та шукаємо. Він такий темний з красним плащем. Блять, хтось, блядь. Де, сука. Думаєте, що це тоталі? А може він, блядь, на луці? Бігав, ми його бачимо. Воно, у магазин забіг. Магазин? Да. На перший поверх забіг. Это простуда, блин. Ой, курва, не відпускав. Не, он ловил? Да він мертвий такий, да? Ось тобі і прийшов. Ну а ще один. Блять, сумки немає. Це воно п'ять по мені стріляло. Ще один є. Усьо. Блять, ти на це ябаний врат. Усьо, все, це, блять. За цим, за бетонною хуйньою. Та-да, Богдан, а там, да-да-да-да, там. Майпер світа. Десь снайпер світа. Кинь гранату. Блять, та не жди, давай, добий, бо встань. І ховайся. О.
Оце й мене тоді. Тікай, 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 що стоїш? Ні, лежи, лежи, лежи. Жизнь треба, бро. Він, бля, або на кораблі, або хуй його. На лодці. На лодці? А того піднім... А, да, де? Знаєш, його підняв він цей хер. Мені снайперку треба. У мене можеш взяти. Стрій, є снайперка? Він стріляє. Давай, підбігай. Закинь до мене гранатами. Гранату кинь, блядь, аж туди. Вона должна долетіти. Ти стріляй, хераш. Блядь, і кидає, єбать. Де ти це чехотку? Візьми М4, якщо лежить коло тебе. Під ногами, серйозно. Yeah. Під ногами М4 в тебе лежить. Ні, коло мене ось. Єбать. Да, це цей хуй його. Не вставай, тобі не допоможе. А то четверка лежить. Тобі чук-чук. Ти мені не сказали, де він. Я по луці стріляю. Ти, я по луці шмалю. Бо його і не видно було, де він. Снайперка. Давай, Вова, вставай. Хватит. Семельку проминать. Піднімайся. Блять, немає. Блять, воно стріляє, наче мінус. Машина якась. Боти. Боти хакери, блять. Теорія звуки хоч є. Набирайте там, щоб продати, хоч гроші будуть на цьому. На пластіни. Все, блять, продав. Мислі, що там взяти. Я жетон взяв зараз програв, продам я. Того не беріть, продавайте все, гроші буде. В смислі, каже. Прямом. Не знаю, що там смисл. Самому найпрямішому. Все, ще раз, ще одну. Чуєте, а як цей гроші до тайнику закидувати, не скажете? Як? Заходиш і влужиш. Білий ящик. Тривоєш і влужиш в нього. Да, бабло. Який ящик? Куди? Білий. Там, де то ми беремо. Знаєш, що це завдання було? Отут. Отут саме ближче ося стоїть ося. Рушам! Обсерваторії тоді тут. Ельбаграфольд Ортес отут десь. Рушам там! Саме ближче. А, ще тут є, в цьому, блядь. Ну тут я не пам'ятаю, треба заходити. Якщо сюди зайшов. Так, ідемо кудись. Десь отам ось. Коротше, десь там. Блядь, мені треба якийсь автомат. А це чехотка, це... Я не вмію стріляти, блядь. Ось, іди, РПК бери. От, там РПК в мене є РПК, то не РПК. Я хочу... Такого, блядь. А ну, що в тебе за зброя, чуєш? Зуби вилітали, блядь. Я можу тобі М-ку віддати, вона... Мені не навіть, не надо. У мене є ВЛ-46, ну, блядь, не прокачений там на одній. Ні? Там 13, кинуть тобі? Ні, то а ти чим будеш? Тебе є чим? Тільки, блядь, приціл не... Так є. Ну, добре. Магазин, зайди, поміняй приціл. Куди? Чув? Тільки я не пам'ятаю, який в мене стояв, а приблизно знайду. Три, вернись. Подожди. Ти круглий такий. Де ти, блядь, ти що мені крутиш по кругу? А, ех, покататись хочеться, але ж не хтось можна. Хтось сідайте їдь, а то хтось держи. Та я Серега, вас чекаю. А? Я вас чекаю. А нас нашу чекаю.
Сидять і їдь, ми вдвох далі будемо гуляти. Ти собі катайся. Такі не скігли, коли підстрелять. Дальше. Катайся. Катайся, ж ти коли заходиш в гру їм. Забороняє, га? Тут нагору погнали. О. Ага. Тут людей вже точно не буде. Та скільки було? 2-3 роди, так же? Ну да. Загрузи собі ігру якусь, блядь, гонки. Та їсть. Що ти? Та гонки то не цікаво. Ага, ти не сам а не знаєш. А коли можеш получити трендюлей? Оце ну, цікаво. Ну скажеш, батько хай з боку стоїть, дай вухо. Батько попроси. Він вухо дай да. З боку, а ти їхнє, бай вухо давай. А, матері, доведи матір, матір тобі випише, блядь. Та хоч не хочеться якось. І охота пропадає від усього. Тяга зникне, геть. Так, що ми тут? Ого, ми 15 минут тут проганяли. Можна взяти гелікоптера, подивитися, де люди, а тоді вистрибнути. Можна. Бо так шукати, бігати знизу не буде. А де найближчий гелікоптер? Ось перед нами. А, бачу. Так, вертольотку ось висадив, мабуть. За секунду перекрашується. Куди? Нас не забуде. Так, де мене були? Полетіли туди далі? Та полетів. Якась машина, чи тут було? Тут було, тут було. От. Можемо на аеропорт. Все, да, пироман. Воно люди. На радіо, так? Да? Да, і люди там я позначу. Да. А ж там на висадці, так? Да? О, їх багато. Да. Давай повище. Вов, а ну. Давай трішки вище і вперед. Подай. Що, сідати? Да, так їх доб'є. Я думав, що ви... А ні, у них поліцейський щит мене доб'є. Гади. Вони розбіглися, бач? Ага. Та бачу, воно, блядь, сіта. Вона сікає, я ж. Один побіг під міст туди, ось сюди десь. Так що дивіться. Короче, дивіться, бо вони перебігли або входять. Бо... Не, вже вертольот. Та вертольот може бути, а вони... Я їм зараз тикати не повинно бути, що... Можуть і не сісти. А ні, побігам. Один з іншої сторони. Блять, а нема третього, наверное. Він труп. Курва, б'ють зараз. Ага, один вилетів. А. Де? А, диви. На мені, бля. Дай. А, я тут з ним в одному кусті лежав, да? Ти голий бьют. Ого. Яке воно золочоне, воно мені не... Тіна, тіна щось вилетів, що це він.
Да, де ж той? Там. А, один лежить ось уже. А третій полетів чи що? А в його рюкзака нема, бо його десь... А, вони двоє а, все, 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 ззаді дивіться, хлопці. Там двоє їх, воно ще один. Дальше. Все, не стріляйте, все, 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 хай лежить. А все, блядь. У нас тут рота крутиться. О, тут є ось. А треба дуже коло нас. О, то треба десь ховатися. Вертольот пішли. А, вертольот вже ж далі йде. Побігли, побігли. Воно цей отряд, дивися, бачиш червоний? А, то мародер там, де. А, пережили? А що це таке пережили вже? Дважди. Мародер? Цей. Бути ще як воно так? Так, хер я знаю, може. Може бути на цих, що нас, поняв? Хотіли вбити. Я навіть не знаю. Так, прикол. Круто. Що робимо? Ждемо 6 хвилин, чи летимо далі десь? Летимо далі. Як по мені, можна було далі летити. А тут якраз на точка ці бійці наші. Оце ні, то мародьори, то ж ми і прилітали. А, то мародьори. Може поїхали тоді до мародьора чи ні? А тобі щось треба? Ну, якщо в них гарна зброя, то можемо поїхати. Треба запро... ще заправитися. Блять, розстріляє. Чи заправлюсь, ну, блять, розпережу, да? Це вона ніхуя не заправляє. Ти що, не туди сів? О, тут і заправляє. Блять, треба вилазити, блять, розхуйо. Вилазь, вилазь, а то зараз рване нафіг. Чи рване, ну, блять. Просто вона не заправляється, бути стріляйте. Він не ламається і одновременно чиниться. Та він не скільки блять. Заводь, Богдан, бо я туди не вилізу. Так що заправився? Не. Ага, заправився. Машина якась йде. Будьте. Присідайте. Я то сів. Злети, що я ж не достану. Давай, давай, давай на дорогу. Ще трошки, я не можу, я не можу. Контрол, контрол. О, все, полетіли. Поки опуститься, блядь. Віднімай. Тільки коли вперед жмеш, ти ж дивися, бо щоб не розбились. Якщо пробіла, то... Та ти не пішли. А, мародьор ось вже коло нас, ось. Вже біля нас, ні. Ось треба стрілити. Мародер, бля. Появилась атака. Другая, наверное, вертолет. Мародер уже все. Такі, блядь, конечно, їх. Що в мене тут лежить?
взять цього лахмана. Буває прикольно попадається в них. Прокачане, звісно. Що там? Гелікоптер не згорів? Чи ти його посадив? Він такий, знаєш. Пожований. А, ще. Убити, ну не геть. А, блядь, сідайте. Блін, треба десь запробувати його. Богдан. То я щас на запробувати буду, блядь. Я що долечу? Він вже піздець. Якщо бути враз не буде. Ах, блядь, пидорасы, ёбаный. Чары. Будет пиродаст его. Это же на нас будет. Тикаю туда. Сейчас попробую. Золотый лахман, че серебряный. Тикать. Короче, зона около нас, для визовой. А ну потом мопед стрелял, бач? Написано Йоту. Пішли, бо зараз, блядь, поналітають. Лахманы, блядь, стреляют, лахманы, лутаны, блядь.